Це «Бос-ТВ». У нас в гостях сьогодні Микита Гарюк, він же ж «Звіробой». Ну, ми з тобою вже майже 20 хвилин спілкуємось і двох тем не торкнулися. Хоча всі про це знають, в інтернеті можна знайти. Ти вже вибач, ми змушені запитати. 14 в тебе дитина народилась, так? Що? 14 в тебе народилася дитина. Це була шутка. Це був жарт? Да, це була нелепа шутка. У мене брала інтерв'ю одна жінка. И пиарщица сидела за ее спиной. И в то время у меня была знакомая, у нее была сестра младшая. И мы, когда общались все вместе, мы гуляли втроем, все думали, что это моя дочь. Зрозуміло. Что... Але жарт пройшов, ти знаєш, в інтернеті про це пишуть. А можна дати фото? Да. Змушені просто торкнутися і цієї болючої теми. Не цю фото, панове, а там, де... Це очередной син нашої піарщиці був маленький. Це просто... Очередной син. Вона там почкується, да? Да, панове, дайте фото. У нього рекорд. Микита, усе. Ну, це теж жарт. Ти лежиш поруч, я ж так розумію. Да, я лежу рядом. А в неї намальовані ті всі приколи на обличчі? Чи це реально фінгал твого виробництва? Обычно об этом вообще не говорят на публике. Ну, слухай, ти б захотів би, ти зробив би так, щоб цього не було в інтернеті, а воно там є. Да, это если б я так хотел, а если другие хотят, то вот оно в интернете, пожалуйста. Ти бухаєш? А? Ти бухаєш? В смысле бухаєш? Несподіваний перехід, це ж просто матч мені. Ні, так, я прочитав статтю, відверті зізнання цієї дівчини, вона каже, що там випивав. У меня были проблематичные отношения с этим человеком, и не все всегда заканчивалось в наших спорах и ссорах домашних хорошо. Как бы, и человеку было обидно после того, как мы расстались окончательно. Ну, месть, она всегда месть. Просто за таких обставин тебе б мали притягнути до відповідальності там. Ну, это было задолго до нашего расставания, поэтому... Ага. Побої вона не встигла зняти, так? Ну, насправді, воно тільки в плюс тобі працює, тому що сучасний шоу-бізнес без такого от присмаку трошечки дивного, він не працює. Зараз ти такий ідеальний, такий няшний сидиш, а я ж пам'ятаю, ти раніше був іншим. Реально пам'ятаю? Ну, ми познайомились тільки сьогодні, тому я не знаю. Ні, ти був в мене на ефірах ще на початку 2000-х років. Кілька разів. В 2000-х мені було 14, я танцював на Хрещатику. Це був 2006 рік, я точно пам'ятаю. Ну, ми в 7-му тільки почали нашу кар'єру. Значить, поэтому... 8-й. Плюс-мінус. Ну, плюс-мінус. Я старий, для мене плюс-мінус 5-10 років. Ну, то таке. Для репортера нужно важно, дати важні, тому що іначе подміна понятий. Одним словом, зараз ти вже не розглядаєш себе от тієї постаті такого бунтаря, який зможе там... змінити світ, а не просто тішити людей на концертах, демонструючи прикольні танцювальні па. Так, а толком, ну, хтось послідував тому путі бунтаря? От, ну, от нас все время сравнюють з бунтарями, а хтось щось зробив далі після цього? Ні, просто... Кузьма. Виходить, то есть і бунта, виходить, і не було. Кузьма, наприклад. Кузьма, он был до нас, извините. Кузьма говорил о очень интересных, серьезных вещах, которые касаются внутри. И он был тоже аполитичным, он смеялся над этим. Він робив серйозні заяви, які будуть жити в інтернеті вічно. Ну, як? Він серйозні заяви робив, я його знаю лично. Це був прекрасний чоловік. Він говорив так, що... Ну, він обращався до кожного індивідуально, кожному, к серцю кожному. Тому що він жив життям цієї країни. Розумієш, я до чого веду, що без того, щоб бути активним соціальним діячем, а просто співаком, мені здається, успіху зараз досягнути неможливо. Ну, соціально ми можемо робити... Ну, знаєте як? Давайте тоді візьмемо от, ну, Есеніна і Маяковського. Чому вони видавалися, допустимо, в дитячих виданнях ізначально? Тому що тільки там вони могли пройти, і там, відповідно, вони формували нову молодіж, мислення нової молодіжі. То есть, почему бы и нет? Ну, надо формировать, наверное, следующее поколение, а не пытаться переубедить предыдущее или вот современное. Теперь я чую, что в тебе есть миссия. Ну, миссия это... Это и есть месседж. Ты пришел своим проектом для того, чтобы звернутися до тех, кто подрастает, и их вести, так бы мовити, умовно кажучи, по життю. Не вести, а просто расставлять какие-то определенные приоритеты, которые волнуют каждого человека. Все-таки... Каждый как бы не хотел быть
каким-то плохим снаружи, все равно все хотят умиротворения в душе, внутри, и быть для себя, себя же хотя бы оправданным или хорошим. Поэтому у нас у каждого работает собственная адвокатура на все 100%, и каждый пытается найти чисто свою выгоду для себя из каждой ситуации. У нас всего 20 секунд, можливо, ты хочешь побажати щось нашим глядачам? Я хочу пожелать всем, на самом деле, трезвого и здравого мышления и стараться все-таки различать зерна от плевел. Нічого не можемо обіцяти, тверезими в нашому буремному світі бути не так вже легко, але ми будемо старатися. Повернемося в студію буквально незабаром. Дякуємо, сьогодні в гостях був Звіробой.